Путіну хоч і довелося визнати, що Донбас – це територія України, сепаратисти і надалі покладаються на Кремль. Так звана ДНР не поспішає визнавати міжнародні домовленості та ще й погрожує не пустити на рубіж із Росією ані українських прикордонників, ані міжнародних спостерігачів. Кажуть, контроль над державною межею призведе до, цитую, придушення ДНР. Під фінал переговорів у Європі бойовики на Донбасі посилили вогонь навколо Донецького литовища. Сьогодні 2 години точився запеклий бій. Усі атаки наші кіборги відбили. Новий термінал! Фоя! У самому Донецьку сьогодні ситуація вкрай напружена. Вночі місто не спало. Вдень знову зазнало обстрілів. Говорять уже про загибель городянина. Снаряди раз по раз влучали по житловим кварталам. До деяких з них навіть не змогли дістатися рятувальники. Ось яка канонада з градів лунала в одному з районів Донецька. Як саме гатять терористи, добре видно на їхньому відео. Вони взагалі не розуміють, у кого стріляють. Понеслась! Помірний, бачите. Куди лупити? Тільки куди? Не дам я їм більше феназепама в медицинському пункті. Мочилова, друзі мої, лютая укр-мочилова. Бойовики на камери демонструють популістський героїзм, але насправді щодня зазнають втрат. Лише сьогодні наші кіборги, боронячи аеропорт, знищили щонайменше 6 найманців.